За добу у Тернополі народилося 14 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 4 дівчаток і 5 хлопчиків. Про це нам повідомила чергова медсестра Олена Атаманюк. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилось 5 діток – 2 дівчинки і 3 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер Надія Жируха. Шестеро людей нагородили у Тернополі орденом за спасіння життя імені академіка Леоніда Ковальчука. Серед них лікарі та науковці в галузі медицини, волонтери Червоного Хреста з Німеччини, учасник АТО та рятувальник. Шоста церемонія вручення орденів відбулася у Тернопільській університетській лікарні. Ігор Нижник – травматолог з Коломиї. 2 роки був в зоні АТО, добровільно пішов служити до 66-го військово-мобільного госпіталю. Там виконував роботу лікаря різних профілів. Важко було тільки їхати на фронт. А коли оці роки, що ми пробули на фронті, ми практично працювали на адреналіні. Страху не було, боязні не було. Нам головне було виконувати свою роботу якісно і надати повністю допомогу. За впровадження інноваційних технологій у дитячій хірургії орденом нагородили Петра Русака з Житомира. Своїм найбільшим досягненням вважає введення латероскопії у дитячу хірургію України – методи оперування шляхом проколювання спеціальними інструментами. Це зараз ми всі продвинуті і впроваджуємо нові технології. А в 2000 році ніхто не знав, що таке лапароскопія в дитячій хірургії. Так що ми потихеньку разом з донецькими наставниками, все ж таки з москвичами, шведами. Це все вивчали і впроваджували. Орденом нагородили також директора Червоного Хреста міста Баоцин, що в Німеччині, Петера Марка. Ми працюємо вже більше 2 років. В цей період було доставлено більше 30 тонн гуманітарної допомоги. Також вантаж в Шумськ. Латероскопічна стійка – це нове сучасне обладнання для проведення операцій. Цей орден був заснований 3 роки тому і призначений для тих людей, які своєю працею або своїм героїзмом врятували життя багатьох інших людей. Це шоста церемонія нагородження орденом за спасіння життя у Тернополі. Таку відзнаку вручають двічі на рік – 1 жовтня та 15 березня – у дні вшанування пам'яті лікаря та науковця з Тернополя Леоніда Ковальчука. Марта Журовель, Оксана Галіяш. Новини. Набрав чинності указ президента про осінній призов на строкову військову службу. Заступник військового комісара Тернопільського обласного комісаріату розповів, що призовний період за цим указом збільшили на місяць. Він триватиме 3 місяці – від 1 жовтня до 30 грудня. Громадяни призовного віку, яким надійшла повістка з військового комісаріату, зобов'язані з'явитися за викликом військового комісаріату в строк і в день, визначений в повістці. Іншим призовникам, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, призовники зобов'язані згідно чинного законодавства в 10-денний термін з'явитися до військових комісаріатів за місцем перебування на військовому обліку. Згідно законодавства, призиву підлягають придатні за станом здоров'я призовники віком від 18 до 27 років, які не мають права на відстрочку або звільнення від призиву. Підлягає виклику на засідання районних призовних комісій порядка 21 тисячі осіб. Безпосередньо відправці до військових частин підлягає 550 чоловік. Тобто, врахувавши, це виходить, що відправці підлягає 2,6% від того, що ми викликаємо на призовні комісії. Решта призовникам буде надана відстрочка або будуть звільнені за різні обставини від призиву на строкову військову службу. Ця інформація завершує наш випуск. З новинами файного ранку чекатиму вас уже о 8:00.